Розмовляти мовою коктейлів Молотова вінницькі підприємці не будуть. Про це вони заявили за круглим столом, який самі ж і організували. Приводом до зустрічі стала заява очільника правого сектору Сергія Чумака. Він попередив, збирається навідатись до чималої кількості вінницьких бізнесменів. При цьому натякнув, має кілька ящиків Молотова. Для чого такий аргумент, дізнавалась Олена Рибницька. Попередження, що зайде в гості, на своїй сторінці в соціальній мережі оприлюднив очільник місцевого осередку правого сектору Сергій Чумак. Доклав і список, з ким зустрінеться. В переліку 17 підприємств та установ області і міста. В тексті заяви мети візиту Чумак не зазначив. Казав лише, в кого совість чиста, нічого боятися. А тому, хто має гріхи, порадив прийти і покаятися. Запевнив, зброї немає, але в наявності кілька ящиків Молотова. Підприємців таке звернення щонайменше здивувало. Висловили занепокоєння і ті, кого і близько в списках нема. Кажуть, чимало підприємців з перших днів на Майдані, багато хто підтримав його матеріально. Готові і надалі це робити, але не з примусу, а з власної волі. Немає можливості спілкуватися категоріями там коктейлів Молотова і тому подібне, або інших якихось агресивних дій, які не зрозумілі для бізнесу. Відчули наполегливість правого сектору і на іноземному виробництві. Підприємці певні, це б'є не лише по інвестиційному клімату області, а й знищує її міжнародний імідж. Приходять люди з правого сектора і кажуть, що ми будемо робити аудит, а вони не є органами влади, органами, які мають право на якийсь аудит. Причому вимоги ставлять такі, що, ну, наприклад, представник правого сектору повинен бути введений в правління підприємства. Тобто німці зібрались і уїхали, і звернулись до посольства Німеччини про те, що, будь ласка, захистіть наші права. Дії правого сектору і їхні вимоги до підприємців засудили не лише бізнесмени і представники самооборони столичного і Вінницького майданів. Кажуть, не для того стояли під кулями, аби нині в країні чинилося свавілля. Зголосилися захищати усіх, хто того потребуватиме. Якщо будуть будь-які прояви наїздів чи якісь силові захвати, будь ласка, звертайтеся, зайдіть, візьміть всі телефонні контактні групи швидкого реагування. Зразу буквально через пару хвилин, там, до півгодини будуть виїжджати групи швидкого реагування на місце, де проходить силовий захват підприємства. І буде розмова там з людьми, які це роблять. Руководству правого сектора Вінниччини дається рекомендація, тобто свої ряди упорядочить і перестати творити в місті безпреділ. Тому що ті, хто були на Майдані, я більше, ніж уверен, що зберуться і буде спрос конкретно Сергія Чумака. Тобто так, як він офіційний координатор і представник правого сектора. За словами підприємців, їм відомо про десяток погроз зі сторони людей у масках. Разом з тим, вони не виключають, що правий сектор підставляють. Мовляв, спритники можуть ним прикриватися, аби чинити свавілля. Однак поспілкуватися з керівником місцевого осередку радикального груповання не вдалося. Попри обіцянки прийти на зустріч з підприємцями та пояснити свою позицію, Сергій Чумак так і не з'явився. В телефонній розмові із нами запевнив, його люди гроші підприємців не вимагають, а гріхами назвав фінансування загонів так званих тітушок. Хай собі не розслабляється, я буду приходити і питатися, хто фінансував тітушок, хто фінансував партію регіонів. Якщо їм немає чого боятися, значить їм немає чого боятися. Але якщо будуть факти, що вони фінансували антиукраїнську діяльність в Україні, то будуть відповідати. А яким чином відповідати? Я розберуся як. Я повноваження в революційний і небезпечний для України час беру за себе сам. І готовий нести за свої дії відповідальність, так само, як і за дії своїх людей. Учасники круглого столу зійшлися на тому, що все має відбуватися в рамках закону, а за будь-які протиправні дії слідуватиме відповідне покарання. Це вже обіцяють правоохоронці. Переконують, прикритись іменем революції не вдасться. Олена Рибницька, Віталій Білоконь. Новини телеканал «Віта».